знаю, що багато з вас приймали участь у голосуванні за наш вільний простір у Бровара. У нас теж є мрія. І цей вільний простір також є дуже важливим для майбутнього розвитку всіх броварів. Я дуже-дуже вам вдячний, тому що буквально за день ми назбирали десь близько, там було, якщо не помиляюся, 100-150 голосів, щось таке. І ми назбирали 286 голосів буквально за вечір і ранок наступного дня. Я вам всім дуже-дуже вдячний за те, що ви приймали в цьому участь. І ось що ми маємо. У вівторок 27-го числа о 10-й ранку мене як зачинщика всієї цієї ідеї викликають на виконком в БМР для того, щоб дати відповідь. Як ми знаємо, коли викликають дати відповідь, то потрібно піти і дати відповідь. Так? Скоріше за все будуть питати, навіщо воно тобі потрібно і навіщо воно потрібно твоєму місту. Друзі, потрібна така річ. Ми маємо мати вільний простір, місце для того, щоб саме там ми могли з вами обмінюватися надихаючими ідеями. Є пропозиція про місце. Що? Є пропозиція про місце. Будь ласка. Колишня вулиця Кірова, міжрайонна бібліотека, в якій можна навести порядок і зробити такий простір. Але незручно. Хороша ідея. Хороша. Є ще одна ідея, це бібліотека на Незалежності. І ми зараз дійдемо туди, але, Олеже, дякую, ми маємо про це просто поговорити. Я просто зараз хотів би поділитися, куди ми йдемо. В нас є місія цього проєкту. Це навчальна платформа для дітей та дорослих, для розвитку, вдосконалення, формування інтелектуального суспільства. Така собі місцева громада 2.0. Друзі, ми маємо в своєму розвитку підніматися на інший рівень. Ми хочемо об'єднувати громадян в інтелектуальну креативну спільноту. Ми хочемо забезпечувати якісні умови для ефективної роботи, взаємодії, розвитку та натхнення всієї громади міста Бровари. Налагоджувати діалог, починати кооперувати, комунікувати. Для чого? Для того, щоб разом будувати наше місто. Якою є наша візія? Куди ми йдемо? Що ми хочемо? Як ми будемо це робити? Це просвітництво. L – light – просвітництво. Світити, ділитися ідеями, ділитися досвідом, підтримуючи один одного. Розвиток особистості та суспільства, розкрити таланти та здібності. Я щиро переконаний, що кожен присутній на цьому місці має особливий талант. Сам би я не міг нічого цього зробити, що ви бачите. Є певна команда людей, і Оленка, я дякую тобі за ту ідею, коли ти сказала, що троє людей всього-навсього працюють над громада Space, але як важливо, друзі, підтримка всіх інших. Це надзвичайно важливо. Ви ставите лайк, і цим самим ви говорите, що я готовий підтримати цей проект. Я дуже дякую сьогодні ось і таксі 313, і Family Flowers, які просто прийшли і сказали, друзі, ми хочемо вам допомогти, і вони допомагають. І скільки ще таких відкритих горизонтів є в нашому місті серед всіх нас для того, щоб ми підтримували один одного. Розвиток інтелектуальних та творчих здібностей, ком'юніті нетворкінг, тобто співпраця, створити таку громаду, яка б була самодостатньою, щоб члени цієї громади підтримували один одного в будь-яких питаннях, в будь-яких проблемах, які можуть виникати, в досягненні якихось певних цілей. Креативна спільнота забезпечує сталий розвиток громадянського суспільства в місті і в регіоні. Моя мрія, знаєте, в бізнесі є таке визначення, як у російській мові називається БАЦ. Большая амбіціозна ціль, велика амбіційна ціль. Так от, моє бажання, моя мрія, щоб цей простір вільний Бровара був не тільки для броварців, а й для всього району. Я розумію, що там громада Space буде, можливо, я не скажу, що це буде конкуренція, це буде співпраця, але як чудово, аби в кожному селі виникла така громада Space, такий вільний простір. Це було б взагалі мега чудово. Ми сьогодні з вами говорили про цінності. Олеже, я дякую вам за те, що ви згадували про цінності. В кожного з нас мають бути цінності. Цінності цього проєкту є наступними. Кожна людина – це унікальна особистість. Тобто кожен з нас є унікальною особистістю зі своїм певним досвідом, зі своїми певними знаннями, які ми можемо просто поділитися один з одним. Підтримати один одного, надихнути один одного.
І дуже часто мене питають: Саша, тобі нема чим займатися? У мене двоє дітей, у мене є робота, яка приносить мені певні гроші. Я маю кожного ранку вставати о 6 годині ранку, о 7 виїжджати, повертатися з Києва назад. У мене є безліч інших справ. У мене часто питають: Саша, тобі нема чим більше зайнятися? Інгві Спікінг Клаб, Ледбро. Зараз я поділюся ще деякими ідеями. Друзі, наша проблема з вами в тайм-менеджмент. Є бажання, але немає часу. Це брехня. Це брехня, це самообман, ми обманюємо самі себе. Подивись, чим ти займаєшся протягом дня, протягом тижня, протягом місяця. Я вам даю гарантію 100-500%. Знайдете час. Знайдеться час навіть для того, як Оленка казала, просто підтримати ідею, підтримати якийсь розвиток. Повага до людей. Ми маємо поважати один одного. Чесність та відкритість. Щирість. Оленка, дякую тобі про щирість. Креативність. Ми можемо стільки багато накреативити разом, що це буде просто якийсь... Критичне мислення. Сьогодні його дуже-дуже не вистачає кожному з нас. Сьогодні люди воліють говорити про такі речі, але елементарно проаналізувати, відреагувати, подумати. Да? Особливо, коли ми говоримо про політику. Зрада, перемога, перемога, зрада, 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 перемога, знову зрада. Друзі, вмикаємо свій мозок і аналізуємо те, що відбувається навколо. Інновації та сучасні освітні технології. Це наші цінності. Вільний простір. Ви скажете, ну добре, для кого ти вільний простір? Друзі, ось наші ідеї наповнення цього місця, цього вільного простору. І це ще не все. Це, можливо, 50% від всіх наших ідей. А якщо ви приєднаєтесь, а ті, хто підтримав проект і надалі буде підтримувати, приєднаєтесь, то таких креативних ідей буде безліч. Друзі, починаючи від коворкінга, проведення різних конференцій, в тому числі і Ледбро, літературні читання, авторські виставки, фотовиставки, інтелектуальні ігри, сімейні перегляди кіно, платформа для зйомок передач, влогів. Давайте помріємо про телебачення ПРО. Чому б ні? Радіо місцеве, чому б ні? Але все з приставочкою 2.0, 2.0, 2.0. Тобто щось нове, щось інноваційне, щось амбітне, щось цікаве. Платформа для фотозйомок і навчання фотосправі. Платформа для музичних виступів. Я мрію, одна з моїх мрій організувати музичну Ледбро. І ми до цього дійдемо, коли знайдемо в Броварах автентичних музикантів, співаків. Це буде, Ледбро Мюзик буде, чекайте. Платформа для театральних виступів. Чому б ні? У нас, правда, є недобудований театр, в якому це могло б все відбуватися. Але хто знає, друзі, коли починає об'єднуватися громада, наші мрії стають реальністю. Сьогодні реальністю стала маленька, ну я вже не сказав, що маленька, велика, величезна мрія Оленки. Це просто неймовірно, як ці речі відбуваються. Творчі майстер-класи. Тут просто поле величезне для креативності, б'юті майстер-класи, бейбі-шауери, будь ласка, шауери, будь ласка, благодійні ярмарки, зустріч для підлітків після школи по інтересам. До речі, сьогодні є це питання. Сьогодні дітям немає чим зайнятися після школи. Просто можна прийти в це місце, і якщо буде т'ютер, якщо буде людина, яка зможе допомагати дітям вчити уроки, то я думаю, що батьки б з радістю відпустили цих дітей, свою дитину в такий простір, де б з ними, з тими дітьми професійний вчитель вчив уроки, пояснюючи їм. Сьогодні моя Настюша займається по скайпу математикою. Чому б це не робити в такому вільному просторі? Вчителька, яка на тій стороні екрану, вона так класно з нею спілкується, по-дитячому все розповідає, креативно. Чому це не робити в нашому вільному просторі? Надихаючі зустрічі для дітей та підлітків з відомим вільний простір. Ось для чого. Надихалися ми ось такими картинками. Я знаю, що мова може йти про районну бібліотеку. Я знаю, що мова може йти про міську бібліотеку на Незалежності. Велика. Амбітна ціль. Ми можемо просто змінити там антураж. Ми будемо про це говорити у вівторок з керманичами нашого міста. Але я мрію про ось таке місце. Я мрію про ось таке місце, про місце-трансформер, де можна проводити безліч різних цікавих
подій, починаючи від надихаючих конференцій Ледбро, потім коворкінг, наприклад, або заняття. Там обов'язково має бути такий типу кофі-поінт, де можна буде випити каву, чай, просто посидіти, поспілкуватися, з'їсти кекс чи ще щось, чи якусь пампушку. Звісно, там має бути місце для книжок, де можна просто прийти, сісти на пуфік і просто почитати якусь цікаву книжку. Це має бути місце, можливо, для релаксу, де можна в такому турбулентному місці маленькими бровари прийти і просто відпочити. Чому б ні? Ми можемо влаштовувати там ось такі фуршети. Скажіть, будь ласка, є зараз таке громадське місце в броварах? Ну, термінал, але чому для всієї громади не мати такого місця? Це було просто супер, чудово. 8 березня запросити дівчат і всім містом поздоровити їх. Я не знаю, безліч ідей, я можу креативно написати вам. Я ще раз вас прошу. Якщо у вас буде час, о 10-й годині приходьте, аби підтримати цей проект. І я дуже сподіваюся, що так само, як в Шевченково, в нашому місті з'явиться таке чудове місце під назвою «Вільний простір». Дякую.